Пересувна цирульня австралійця Сема вже готова рушити в дорогу. Але це не просто барбершоп. З кожним новим клієнтом чоловік обговорює психологічні проблеми та нагальні складнощі. Моє завдання – показати людям, як допомогти один одному. Я не можу допомогти всім сам. Сем планує проїхати всією країною. Під час подорожі він спрямовуватиме всіх чоловіків, яким потрібна психологічна допомога, до відповідних фахівців. Ми народилися з ідеєю, що всередині нас є своєрідні два полюси – від щастя до агресії. Я навчаю хлопців, як виявляти ці почуття, як із ними працювати, як це переживати і відпускати. Клієнти кажуть, що їм цього бракувало. Турбота про психічне здоров'я – те, що треба робити постійно, до кінця життя. Так само, як ми постійно стрижемо волосся. Домогтися ідеального стану неможливо. Треба знову і знову над цим працювати. Сем приїхав до Канбери рік тому дбати про свого хворого батька. Тут він ближче познайомився зі своїми зведеними братами. Вони й допомогли із цим проєктом. Він розтягнувся на 10 місяців. Якби ми все зробили за 2 місяці, то не змогли б зміцнити наші стосунки. Кожен має проблеми, але ми з ними працюємо. Брати кажуть, що сучасним чоловікам катастрофічно не вистачає середовища, де можна поговорити і вилити душу. Я працюю в будівельній галузі Канбери, і багато про що поговорити складно. Коли я приходжу постригтися, мені тут комфортно, і я можу поспілкуватися. Мені це дуже важливо.